У п'яти у Львові відбувся Львів Бандурфест. Фестиваль знайомить своїх гостей зі світом сучасної української бандури та об'єднує бандуристів з усіх куточків України. Ми починали з такого відкритого океану, open space, тобто ми говорили бандура сучасна, і ми не знали, хто прийде. Зараз вже чіткіше ми розуміємо, на яку цільову аудиторію ми працюємо. Тобто це люди, які люблять якісно, класно, сучасну українську музику, і для них бандура є такою, ну, чимось особливим в цьому, тобто своїм українським, але сучасним. Яскравою подією фестивалю став великий концерт Venue Event Square. Львів Бандурфест зібрав в одному місці найяскравіших зірок української бандури. Музиканти з бандурами познайомили слухачів з джазом, фольком, світовими хітами. Джазовий віртуоз Роман Гриньків разом зі своїм тріо представили аудиторії унікальний звук удосконаленої бандури. На сцені повна імпровізація. Ми хотіли зробити так, щоб це не були заучені твори, а такі спонтанні. Тобто ми мали заготовки, але всі ми хотіли на сцені якось так показати настрій, який є в залі. Запальні троє зілля на чолі з Анастасією Войтюк поєднали архаїчні фолькові мотиви з сучасним звуком і заряджали слухачів драйвом з першої секунди. Яскраві B&B Project довели, що в виконанні бандури знамениті рок-хіти звучать дуже якісно. У нас була ситуація з Рамштайном, що підійшов до мене мій сусід там в дворі і каже, що «Серий, по-любому ви не зіграєте Рамштайн на баяні бандури, ну блін, це нереально». Ми з ним поспорили і так на слабо, за місяць кропіткої праці ми зробили аранжування, все ж таки зіграли. Чуттєва Круть, фіналістка проєкту «Х-фактор» та єдина у світі соул-бандуристка, підкорила слухачів проникливою лірикою, емоційним вокалом та незвичним аранжуванням. Українська молода музика, у якій є бандура, у якій присутня бандура, це додає сили. По собі, по практиці знаю, що точно, що коли ти просто співаєш, ти просто співачка, але коли ти використовуєш благородну місію, інструмент, який несе ідентифікацію твоєї країни, те, хто ти є, хто я, власне. І, ну, це додає. Повірте, це дуже сильно додає. Того я би сказала, що це радше бонус, велике підсилення. Попри те, що бандура все ще лишається доволі вузьким сегментом, музиканти говорять, що аудиторія музику сприймає чудово. Бандура якось раніше не сприймалася так сучасно, як вона зараз сприймається. І, власне, там в зв'язку з останніми подіями, там, наприклад, того ж 2014 року, то пішла якось масова українізація, і люди більше почали слухати українські, грати на українських інструментах, і пішла така і бандуризація своєрідна.